вышивай, а лошадки черные. Ну, ты мне читку скажи, чтобы я знала. Сейчас, я растопнулся. Еще двое из пленопащенцев. Почти все. Нас можно признать по таким жовтим шалакам. Чи не бере? Ще двоє спільнобаченців. Бачите? Ну, Богдан, можеш починати стрімити, ми вже все підключили. Нас можна пізнати по таким жовтим шалакам. Давай. Кажеш, треба було відкривати ноутбук і зараз все налаштувати. Куди саме? Там біля мікрофон. Стою. Скажи в голос, що Богдан. Богдан, будь ласка, ми не стрімуємо. Ні, голос на телефон, щоб він там зараз скажіть. В айфон скажи, щоб він зараз 5500. Або по телефону ставиш. Зараз нас дивиться через... А, фізична перерва і стрімиться. Там каже, що ти можеш вже щось вмикати. Дай тобі Антон. Хай включить камеру на ноуті, щоб я бачив, що камера стрімить. Ого. Бодя, включи зараз вебку. Ну, щоб я бачив, що вона направляє. Богдан, встань туди біля цього. Прес-центр напівпорожній. Правильно, хай зробиться, що зараз не дивиться. Поки ми налаштовуємо, хай не дивляться, як ми налаштовуємо. Зеленка. Нові ще каски. Щоб волни врагов не проникали в голову чесних людей.
продувать. Теплее мне ходить. Вчера уже целый вечер ходил. Встаньте біля стола двоє. Біля мікрофона, наче би у вас трьох, ну, отак, десь так. Нормально буде? Машка, щоб підключити свою камеру, підключаємо FireWire кабель і посвячений знову там. Так, що ж у нас тут є? Ой, починають нас пізнувати об 11-й. Бачите? У нас 12:50, 51.